Основу новоствореної академії становитимуть молоді боксери. Найперспективніші з них матимуть змогу удосконалити вміння і боротися за нагороди під керівництвом досвідчених наставників. Мені подобається займати. Файний вчитель, не свари багато. Ну, ми займаємося, б'ємо груші, бавимося, дляко ми можемо побавитися, вибивали, лови можемо побавитися, ми прес качаємо, може бути. Новостворена академія відрізнятиметься від боксерських клубів та шкіл тим, що вступити до неї зможуть тільки спортсмени, які вже досягли певних висот, переможці турнірів та чемпіонатів. Ті, хто конкретно тренується і виступає за академію боксу, то ці люди вони є учнями училища фізичної культури, і, зокрема, туди попадають тільки ті люди, які вже показали результати. Навчання проводять ось у цьому спортзалі. Його основа – два ринги, на яких молоді майстри шкіряної рукавиці можуть удосконалювати свої вміння. Загалом тут одночасно можуть тренуватися до півсотні спортсменів. Може бути 10, може бути 20, бувало й 30. Бували у нас тут збори, то поміщали в зали 50 і більше. Ну, розмістити є де і працювати є де в залі. Засновники закладу мають амбіцію – виховати боксера, який боротиметься за золото Олімпіади. Зараз до цієї мети йтимуть понад 20 студентів першого курсу академії. Богдан Опока, Юрій Котуус, Західнет новини.